трирічна Варвара із мамою переїхали з середмістя Бердянська понад півроку тому. Богдана привезла доньку до Маріуполя, щоб та навчалась у спеціалізованій школі. Через раз реагує на ім'я, відзивається, тобто на звуки. Вона могла плакати, але не реагувати на мене. Ці ознаки жінка визначила в дитини в 1,5 роки. До того Варвара розвивалася, як і всі діти, і навіть ліпше. Після обстеження у Дніпрі надії мами на здорове життя доньки зруйнувались. І дитина услышит тільки пушечний вистріл. Це було як приговор. Тобто всі надіжди рухнули в міг. Думки були різні, каже Богдана. Жінка не хотіла обмежувати дитину у найголовнішому – у живому спілкуванні. Я категорично не вчу німой язик. Я сказала, ніколи в житті я цього не зроблю. Я буду з своїм дитином розмовляти, як з звичайним. Хотілося, щоб дитина дізналася, який він – голос мами. Щоб усміхалася, коли її покличуть лагідним словом «моя донечка». Просто услышать «моє люблю». Просто услышать від неї «мама». По допомогу звернулися до благодійника, адже чекати та збирати гроші часу не було. Я мать-одиночка, я з 3 місяців сама виховую дитиночка, і для мене я прекрасно розумію, що в першу чергу це я не потягну фінансово. У неї тут відбувалося пораження саме цієї влітки по проводящим путям. Саме так уражені вушка Варвари, показує наглядно фахівець центру слуху. Богдана із донькою прийшли на встановлення слухових апаратів для дівчинки. Фонд Ріната Ахметова подарував дитині одне з 6 базових відчуттів. Іде, ну пусть не 100% восприятие, но восприятие звуков, потому что слуховые аппараты с очень умными, умная начинка, умная настройка. Фонд допомагає дітям із проблемами слуху від 2007 року. Завдяки проєкту малюкам встановлено понад 200 слухових апаратів. Лично Ринату Леонидовичу просто неземной поклон, насколько у него широкая, добрая душа и сердце, помогать стольким деткам, ну это дорогого стоит. Вкладывают в будущее то, что наша страна, это наше развитие, это все мы. Тепер у спеціалізований садочок двері для Варвари відчинені. А відтак вона зможе піти до школи та тішити свою маму. Я буду слышать своего ребенка, она будет слышать меня, и я смогу уже просто заниматься, развивать. Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Сергій Микартичан для інформаційної програми «Дзеркало».